Товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ. Все, що треба знати, дивись у цьому відео. Причому рекомендую додивитися це відео до кінця, оскільки саме під кінець відео я розкажу актуальні речі, завдяки чому підприємці обирають зареєструвати саме товариство з обмеженою відповідальністю, а не іншу організаційну правову форму здійснення бізнесу. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Я допомагаю підприємцям з юридичної точки зору побудувати їхній бізнес. Допомагаю з створенням бізнесу, з податками, з припиненням бізнесу, введенням бізнесу, а також будь-якими іншими юридичними нюансами, що трапляються під час здійснення бізнесу. Тому, якщо тобі цікаво отримувати актуальні консультації щодо цих питань, обов'язково підпишись на цей канал. Товариство з обмеженою відповідальністю, скорочено ТОВ або ТЗОВ. Це є юридична особа, яка має відокремлене майно від своїх власників. Засновниками юридичної особи може бути або одна особа, або декілька осіб. Їх максимальна кількість станом на зараз не обмежена. Крім того, засновниками товариства з обмеженою відповідальністю можуть бути іноземці, а також іноземні юридичні особи і українські юридичні особи. Наприклад, ТОВ може бути засновником іншого ТОВ. Якщо ти хочеш дізнатися, що ще є окрім ТОВ, це є ФОП – фізична особа-підприємець. До речі, на моєму каналі вже є багато відео про фізичну особу-підприємця та податки фізичної особи-підприємця. Тому якщо тобі актуально дізнатися про це, запрошую переглянути інші відео, що є на моєму каналі. Товариство з обмеженою відповідальністю досить часто створюють для того, щоб вести бізнес в Україні. Якщо взяти загальну статистику, то звичайно, що найпопулярнішою формою є фізична особа-підприємець. Проте наступною за популярністю є саме ТОВ. Якщо в тебе вже є свій бізнес або ти плануєш його відкрити, то рекомендую тобі завантажити в описі за посиланням під цим відео 10 порад для захисту бізнесу від перевірок. Заходиш, залишаєш емейл та за мить на нього тобі прийдуть 10 порад захисту бізнесу від перевірок. Переходь та завантаж. Товариство з обмеженою відповідальністю має своє найменування. Якщо для фізичної особи-підприємця це прізвище ім'я по батькові такого підприємця, то для товариства з обмеженою відповідальністю треба придумати своє найменування. Причому таке найменування має бути вільним, тобто не має існувати товариство з обмеженою відповідальністю, яке вже має таке найменування. Крім того, товариство з обмеженою відповідальністю має своє місце знаходження, тобто юридичну адресу. Якщо для фізичної особи-підприємця це є місце прописки такого підприємця, то для товариства з обмеженою відповідальністю рекомендується обрати інше місце знаходження, хоча фактично можна вказати і місце знаходження одного із засновників. Місцем знаходження товариства може бути або якесь виробниче приміщення, або орендований склад чи офіс. ТОВка зацікавлена для того, щоб вказати саме вірну юридичну адресу при реєстрації, тому що на цю адресу будуть приходити листи від контрагентів, а також від контролюючих органів. Часто на листи від, наприклад, податкової потрібно реагувати досить оперативно для того, щоб не отримувати надмірні штрафи. Тому треба, щоб на вашу поштову адресу надходили листи, і ви відповідно ці листи змогли легко отримати. Загалом юридично-бухгалтерське обслуговування ТОВ складніше, ніж у ФОПа. Як я вже розказував у своєму попередньому відео про ФОП, я можу навчити тебе, як правильно вести свою діяльність як фізична особа-підприємець або товариство з обмеженою відповідальністю в індивідуальному порядку. Тому якщо тобі це актуально, ти можеш сконтактувати зі мною за допомогою контактних даних, що є на цьому відео зверху, або за допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Я обов'язково допоможу та проконсультую тебе в індивідуальному порядку. Як я вже зазначав один раз, товариство з обмеженою відповідальністю має відокремлене майно від своїх засновників. Що це означає? Що товариство не несе відповідальність за борги засновників, а засновники не несуть відповідальність за борги товариства. Проте вони несуть відповідальність за борги товариства лише в межах свого вкладу. Крім того, це означає те, що товариство не може здійснювати власне свою бізнес-діяльність на основі майна своїх власників. Це майно потрібно або здати в оренду, або продати, або внести вклад в статутний капітал. Вкрай важливо це знати про оподаткування товариства з обмеженою відповідальністю. Товариство може бути як на загальній системі оподаткування, так і на спрощеній системі оподаткування. Може бути платником ПДВ, або може і не бути платником ПДВ. До речі, відео про податки вже є на моєму каналі. Я багато розказую про податки, тому обов'язково слідкуй. До речі, щодо податків товариства з обмеженою відповідальністю, то якщо воно на загальній системі, то таке товариство зобов'язане платити 18% податку на прибуток, тобто лише після витрат,
власне, прибуток, що отримало товариство, на це накладається 18%. Також товариство може бути на спрощеній системі оподаткування, воно тоді буде платити 5% від обороту, тобто воно не враховує своїх витрат, просто платить загальних 5% від загального обороту. Якщо товариство є платником ПДВ, то для загальної системи воно платить 18% від прибутку та 20% ПДВ, а для спрощеної системи оподаткування товариство буде платити 3% від обороту та 20% ПДВ. Тут варто пам'ятати одну річ. Якщо товариство з обмеженою відповідальністю є на загальній системі оподаткування та воно не є платником ПДВ, то у разі досягнення 1 мільйону обороту виручки за останні 12 календарних місяців таке товариство зобов'язане зареєструватися платником ПДВ. До речі, між іншим, нагадаю, що внизу в описі під відео можна завантажити 10 порад для захисту бізнесу від перевірок. Щодо статутного капіталу товариства, то під час створення засновники зобов'язані сформувати цей статутний капітал. Відповідно, мінімальна кількість статутного капіталу – 1 копійка, максимальна кількість – не обмежена. Після того, коли засновники під час створення сформували певну суму статутного капіталу, на протязі 6 місяців вони його зобов'язані наповнити. Під час уже здійснення діяльності товариство може міняти статутний капітал, тобто засновники можуть прийняти рішення збільшити або зменшити оцей статутний капітал. Часто мене клієнти запитують, який статутний капітал сформувати. Власне, тут є декілька підходів. Підход номер 1 – це наповнити статутний капітал, наприклад, там на 10 чи на 100 гривень, просто для того, щоб сформувати для галочки. Другий підхід – це наповнити такий розмір статутного капіталу, щоб було достатньо заплатити 1-2 рази зарплати директору, наприклад, 10-15 тисяч гривень – це достатньо, щоб оплатити зарплату за перші місяці. Ну і третій спосіб – це сформувати статутний капітал достатній для того, щоб товариство змогло закупити майно, на підставі якого воно буде здійснювати діяльність. Наприклад, 100 тисяч гривень, мільйон чи 2 мільйони гривень, чи скільки потрібно у вашому індивідуальному випадку. Власне, на ці гроші товариство купляє майно і здійснює свою бізнес-активність. Тепер, як я і обіцяв, розкажу про величезні переваги товариства з обмеженою відповідальністю. На відміну від ФОПа, товариство можна продати. До речі, про продаж товариства я вже зняв відео, та воно є на моєму каналі, я запрошую переглянути. Також товариству з обмеженою відповідальністю легше залучати кредити. Наприклад, товариство може віддати частку в своєму статутному капіталі інвестору і за рахунок цього отримати певні кошти, або може отримати кредит чи якісь інвестиції. Крім того, у разі необхідності ти можеш продати частку в своєму бізнесі, як я вже казав, або продати повністю 100% своєї компанії іншій особі. ФОП продати не буде можливо, можна продати тільки майном, яким ти володієш. Крім того, великою перевагою товариства з обмеженою відповідальністю є можливість укладення корпоративного договору між засновниками. Наприклад, є 2 засновника в товариства з обмеженою відповідальністю. Ці 2 засновники можуть домовитися, яким чином буде порядок призначення директора, щоб закріпити той чи інший вплив на діяльність товариства, як часто будуть платити дивіденди, коли можна продавати частку свого товариства, а також інші нюанси. Власне, все це можна закріпити в корпоративному договорі. Як вже зрозуміло, товариство з обмеженою відповідальністю – це є юридична особа, яка має відносно важче адміністрування, ніж ФОП. Проте має значні переваги у вигляді корпоративного договору, можливості залучення інвестицій, кредиту або продажу бізнесу. Якщо тобі цікаво отримати консультацію щодо товариства з обмеженою відповідальністю або будь-які юридичні нюанси, що цього стосуються, ти можеш контактувати зі мною за допомогою контактних даних, що є тут на відео або на моєму сайті. Я обов'язково тобі допоможу. Також можеш залишати коментарі під цим відео. Я обов'язково відповім. Став цьому відео лайк. Підпишись на канал, розкажи друзям про це відео, обов'язково постав дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимося в інших відео на моєму каналі.